Ну що ж, привіт! Ви на каналі Діма Локтін USA. На цьому каналі детально розказую про траковий бізнес, про своє життя в Америці та про свої перші кроки. В цьому відео ми детально поговоримо про лотерею грін-карт, точніше не детально, а просто я вам розкажу, як її заповнити доволі таки швидко. Ну що ж, посилання на цей сайт я вам залишу в дописі під відео, не будемо втрачати час, якби сідайте покомфортніше і поїхали. Так, переходимо на цей сайт, що я вам залишив. Ми бачимо ось таку сторіночку, гортаємо вниз, нажимаємо зелену кнопочку Begin Entry. Моя англійська доволі таки погана, тому якби вибачайте за це. Але я вам детально просто хочу розказати всю інформацію, як це зробити, і ви це можете зробити простим, як то кажуть, простою мовою. Вписуєте капчу. CW54 Submit. Далі вас перекидає на ось таку сторінку, тут ви вписуєте свої дані, просто свої дані, які у вас в паспорті. Так, тобто Last Family Name, це у нас буде прізвище. Ви вписуєте своє прізвище, First Name, це буде ім'я, вписуєте своє ім'я. Middle Name, вписуєте там поділка No Middle Name. Далі ви вказуєте свій гендер, ви чоловік чи жінка. Я чоловік, я вписав чоловік. Третє, ви вписуєте свій рік народження, своє якби дату народження. Я вписав своє місто, в якому ви народилися. Я народився в місті Рівному, тому я вписую місто Рівне. Якщо ви не знаєте, де ви народилися, тут є знизу така галочка, вказуєте цю галочку. Далі країна. Країни, в які ви народилися, і в мене це місто Україна, я вказую місто Україна. Пункт номер 6, на ньому я трішечки призупинюся. Якщо ви є громадянином України і народилися ви також в Україні, ви просто вказуєте «Yes» і йдете далі, не вибираєте тут жодного пункту. Якщо ви є громадянином Німеччини, але народилися ви в Україні, ви маєте тут написати «No» і вписати тут «Cell of Country» – Німеччина. Тобто ви народилися в Україні, але є громадянином Німеччини, ви будете подаватися як від Німеччини. Так, далі, йдемо далі. Пункт номер, це зараз у нас шостий пункт, далі у нас іде пункт номер 7. Там ми вставляємо фотографію. Детально, як зробити фотографію, я зроблю шортс і виложу разом з цим відео. Тобто воно вже буде в мене на каналі. Ну що ж, фотографію якби в мене тут вже є готова, я вже її зробив. Це буде фотографія моєї дівчини, я її так ось так собі. Тут все теж доволі таки просто, ти її туди закидуєш і все. Далі ми вписуємо вашу поштові ваші дані. Тут ви вписуєте своє ім'я та прізвище, Дмитро Локтін. A, тобто перший пункт, другий пункт B. Ми вказуємо нашу адресу, наприклад, Київська 28, або якщо в мене 395 King Street. Далі третє, адрес лайн. Тут вписуєте кімнату, номер будинку. Наприклад, в мене кімната, точніше юніт номер 15, я вписую номер 15. Далі вписуєте місто. Місто в мене Кент. Кент – місто, да. Якщо ви з Рівне, вписуєте в Рівне. Далі ви вписуєте штат. У мене штат Вашингтон. Якщо це в Україні, це правдоподобніше буде Рівненська область. Якщо це Рівне, то це Рівненська область. Київ – це Київська область. Далі ZIP-код – це поштовий посткод. Поштовий код вписуєте. Так, 95.003. І country – це в нас буде, я живу в Америці, тому це буде United States. Якщо ви в Україні, це буде Україна. Далі вписуєте country, де ви живете зараз. Країна, де ви живете зараз. Я живу зараз в Америці, ви вписуєте країну, де ви живете зараз, це ні на що не впливає, тому вписуєте Україну. Я, наприклад, вписую Америка. Далі phone number, це ваш мобільний телефон. Я вписую свій мобільний телефон, я би також вписую свій мобільний телефон, який буде актуальний протягом року, щоб до вас могли дотелефонуватися, якщо що. Я вписую свій мобільний, далі email. Email-адрес вписуєте також, email-адрес. Email-адрес мусить бути актуальним, робочим, навіть зі сповіщенням, тому що туди може прийти якась ваша дуже важлива інформація. Тому було б добре, якби цей email був робочий, а не просто захламаний якимось спамом. Вписуємо його два рази. Так. Далі пункт номер 12. Пункт номер 13 ви вказуєте вашу освіту. Я вказав саме останнє, але насправді, якщо ви навчалися в технікумі, ліцеї, ПТУ, то вписуєте Location School, тобто 4, раз, два, три, чотири, чотири. Те, що до 4-го, це середня освіта, тобто там 9-та школа до 9-ї школи, до 9-го класу, 9-та школа, ви вчитеся в 9-й школі. Так, йдемо далі. Вказую свою освіту, далі вказую, чи ви заміжні, чи ви не заміжні. Я не заміжній, тобто я беру перший пункт і йдемо далі. Тут є все детально, ви просто вказуєте про себе. Так, далі вказуєте 14 кількість дітей. Якщо у вас є діти, то ви вказуєте їхню кількість і вам виб'ють окремі віконечки, які треба буде заповнити дані ваших дітей. Там теж все доволі таки просто. Ще одне, якщо ваша дитина є громадянином Америки, то її не потрібно тут вказувати. Що ж, ми це з дітьми розібралися, йдемо далі. Нас перекидає на таку сторіночку, де ми зможемо перевірити все.
Так, ми тут зараз все перевіряємо, дивимося детально, чи ми все гарно зробили. Так. Так, last family name, first name, middle name, все. Так, я чоловік, моя дата народження, місто, в якому я народився, країна, в якій народився, фотографія завантажена, мої поштові дані. Далі, дев'яте, це ім'я. Так, дев'яте, це в нас United State of America, задам, де я проживаю зараз, мій телефонний номер, імейл. 12 так, є, 13 є. Все, далі нажимаємо кнопочку Submit, і нас перекидає, пише зелененьке. Ось така зараз фотографія буде, скріншот. Ось нас перекидає на цей скріншот, ви маєте цю фотографію собі зберегти, заскрінити, сфотографувати, скинути десь вам в Телеграмі, в месенджері, десь по суті зберегти, щоб вона у вас була, подальше ви будете по цій фотографії, так сказати, орієнтуватися і дивитися, чи ви виграли лотерею, чи ви виграли лотерею Green Card. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, якщо не подобається, ставте дизлайк, коментуйте, підписуйтесь, буду радий вашим коментарям. А шортс буде теж вже буде в мене на каналі, як зробити фотографію. Тому хорошого вам дня і до побачення.